Які плюси-мінуси варіанту з парапетом та без парапету для вальмового даху могли б ви показувати вузли парапету та без парапету? Ну, Ярослав, я не згадаю, де у нас там є парапет, де нема парапету. Ну, з парапетом я можу, це один із останніх наших об'єктів, а без парапету я одразу не згадаю, де. Значить, нема прямо такого, що плюси-мінуси, розумієте? Ми ісходимо із того, що яка у нас архітектура, все. Коли починається проектування будинку, ніхто не ставить собі завдання з парапетом чи без парапету. Значить, дивіться, у вас вальмовий дах, тобто це дах, котрий має свєси, скоріш за все. От малюємо вузол. От у нас є стінка, маурлат, кроква зі свєсом. Да? Значить, в будинку є вікна. Тобто у нас є, наприклад, перемичка, є перекриття горища, да? І отут монтується вікно. І ось дивіться, по архітектурі, по естетиці ми маємо з вами кут нахилу альфа і величину свісу А. В залежності від цього у нас може бути підшивка, і може бути підшивка горизонтальна, може бути дах без підшивки, це все питання архітектури. І от уявляєте, от у вас свіс от сюди йде, да? Тому що ви, наприклад, хочете там 600 мм цей свіс робити. От 600 мм. І підшивку зробити. Ну, ви її не зробите в вікно. Не зробите. А якщо ви зменшуєте свіси, да, наприклад, вам не подобається візуал, тому що будинок вже виглядає не дуже гарно, втрачається якась вкуснятинка, нема нічого смачного в цьому вже будинку, він якийсь облупаний стоїть, там, коли так от обрізали його, тобто не красивий. Або, наприклад, ви можете поміняти кут нахилу, да? Ну, наприклад, зробити крокви ось так. Тобто у вас по задуму, по архітектурі повинна бути крутая криша, свіс 500 мм, і ми знову з вами потрапляємо в вікно. Розумієте? Тому от 3D-моделювання на сьогоднішній день, воно дуже гарно допомагає нам, як проєктувальникам, в тому, щоб показати замовнику, як це буде виглядати після будівництва. І замовник вже приймає рішення. Дехто може сказати, та мене не турбує, нехай там вікно це старчить, нічого такого. Да? Іншого турбує. Хтось хоче пряму зашивку, хтось відкриту. Кут нахилу, ширина свісу. Тобто все це впливає на відмітки. І в залежності від цього ми обираємо, де у нас буде відмітка перекриття. Ми ж можемо зробити перемичку ось тут і тут покласти перекриття і отримати парапет. Зрозуміло? Тобто це ніяк не стосується конструкцій. Це просто ми підіймаємо стінку для того, щоб покласти маурлат і підхопити крокви. Все. А можемо ж з вами зробити по-інакшому. Наприклад, ми можемо з вами не класти стінку, поставити стійку, зробити вітрові зв'язки, розв'язати опорні рами і таким чином сформувати дерев'яні конструкції і не підіймати цегляний парапет. Ну, можемо ж? Можемо. Чого ж ні? І такий варіант може бути. Тому є у вас парапет чи нема, чи не, це не питання потрібен, не потрібен, плюси і мінуси. Це всього-навсього те, що я казав багато разів, що будинок проєктується від естетики. Тобто спочатку естетика, щоб він був красивий, гарний, радував око, тому що він коштує дорого. І в цьому і тут працює архітектор, а потім вже працює конструктор. І він розпроєктує конструкції під вашу архітектуру. От і все.